Усім доброго дня. Допомога футболу Дмитро Шевченко. Сьогодні 19 червня. Ми знаходимося на стадіоні «Металіст». А саме на західній трибуні. Ми зайшли, аби подивитися, що відбувається, як тривають ремонтно-відновлені роботи. І ось, власне, що ми бачимо, це західна трибуна, VIP-сектор. І ось перша частина м'яких сидінь демонтована. Власне, почався демонтаж і ложі преси. Як бачимо, ось перші стільці зняті. Демонтаж відбувся. Зірвано і демонтовано дуже-дуже старе і занедбане ковролінове укриття тут було. Ось тут ці столи і, до речі, можемо звернути увагу, ось кріплення для сидінь. Це мені старий варіант. Ось такий він. А все, я так розумію, вже новий. Це, можливо, так було просто половиною зроблено від початку. Ну, принаймні, відрізняється. Ми бачимо чорний і ось такий мінус. Можливо, і так було від початку, але краще половина зроблена точно. Ну і ось столи пресові. З того боку бачимо ось вже демонтовано. Звертаємо увагу наверх, нагору. Дивіться, там ведеться, як ми так розуміємо, нині миють. Це наш великий екран. Зверніть увагу, закриті акустичні системи, бачите? І триває мийка. Вмиваються опори і дах стадіону. А паралельно внизу ось такі ремонтно-відновлювальні роботи тривають. Той бік ложі преси вже майже повністю демонтовано. А на горі тим часом миють. Хоча, якщо звернути увагу, ось там далі видно, наскільки, дивіться, бачите, наскільки дійсно все брудне. Руки експлуатації, це зрозуміло. А сьогодні гарний сонячний день. Воно буде якраз так помито. Ось так нагадує, що мова футболу нині на стадіоні «Металіст», західна трибуна, де тривають роботи з ремонту відновлення. Зараз підійдемо трохи вище, подивимося, як там також
кості це зроблено. Дивіться, бачите, як воно вже скільки всього. Треба було терміново все відновлювати. Допустимо. Ну, ось тут. Так нині виглядає віп-сектор. До тіла трибуни, до бетонного тіла, все зачищено. Без крісел, без ковроліну. Аби все відновити, оновити. Ну, ось так. Все інше поки, окрім те, що ми казали, що зверху проводяться роботи з умиття даху, укріплення. Так на стадіоні все поки залишається. Це нині тут тривають роботи, якісь монтують сцену, захід якийсь буде. А які це саме Харків Спортсіті, місто Харків спорту. Харків місто спорту. Ось захід був Fit Day 2021. Так от все інше залишається так поки. Єдине ремонтно-відновлювальні роботи на західній трибуні. Ось, власне, тут, на центральному секторі. ВІП і місця для роботи преси. Щиро віримо і сподіваємося, що дійсно все буде зроблено якісно, як і було від початку, тобто під євро. Якісно і надійно, і зручно, як для перегляду футболу, так і, власне, для роботи спортивних журналістів. На тому все. Дмитро Шевченко, мова футболу з західної трибуни стадіону «Металіст». Рідному місту про рідний футбол.